Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кремль – одне з найбільш, здавалося б, захищених і недоторканних місць на території країни-агресора Росії. Піддався атаці безпілотників, ні панцирі на дахах московських будівель не захистили, ні зенітно-ракетні комплекси С-400 в столичних парках не врятували. В результаті дах Сенатського палацу Кремля горів, але недовго. Пожежу загасили, цар Путін не постраждав. У Росії, звісно ж, в атаці на Кремль звинуватили Україну, а депутати Держдуми РФ стали вимагати відплати, тобто нанесення удару по резиденції Зеленського в Києві. Хоча українська влада запевнила, що нічого не знає про цей напад дронів, і що Україна працює над звільненням своїх територій, а не атакує чужі. В інтерв'ю главреду полковник запасу військовий льотчик-інструктор Роман Світан розповів, хто найімовірніше стоїть за атакою безпілотників на Кремль, якою була мета цього удару, чому українцям слід готуватися до масованого ракетного обстрілу і ударів по Києву, по яких цілях противника Україна буде завдавати ударів напередодні контрнаступу ЗСУ, а також з яких напрямків російські війська незабаром побіжать. Атака безпілотників на Кремль, що на ваш погляд, це було? Це міг бути удар із території України, чи це дії умовних російських партизанів, чи провокація самого Кремля? Як розцінювати те, що сталося? Технічно в Україні є можливості завдати подібного удару, є засоби ураження з таким радіусом дії, тобто здатні дістати до Кремля, от тільки навіщо? Тут питання доцільності такого удару. Немає сенсу витрачати безпілотник, час і зусилля, щоб виконати сумнівну з військової точки зору операцію, вдарити по куполу Сенатського палацу Кремля. Україні краще витратити ці безпілотники на знищення паливного складу або літака, які є військовими об'єктами, тому немає питань до цілої атаку Севастополі на Тамані в Брянській області. Може, безпілотники просто не долетіли до військового об'єкта? Теж навряд чи, адже там жодних військових об'єктів, крім цар гармати, немає. Принаймні, допоки на Червону площу не вийшли колони військової техніки на парад. І поки там не з'явилося військово-політичне керівництво Росії. Все це також є легітимними військовими цілями. Тому я більше схиляюся до інших версій того, що сталося. По-перше, це цілком могло бути результатом дій російських партизанів, які суто по приколу спробували перевірити систему ППО Кремля. Вона не спрацювала. По-друге, найбільш правдоподібно виглядає версія про те, що це була провокація самого Кремля. У цієї провокації могли бути різні цілі. Перше – скасування параду 9 травня, посилаючись на можливість атак на Кремль, якщо російська влада просто вирішила скасувати парад, бо там дехто наклав у штани і боїться вийти на Красну площу, йому потрібна вагома причина, щоб зробити це. Удар по Кремлю – цілком вагома причина. Влаштувавши атаку безпілотниками на Кремль, організатори провокації показали, що Україна вже може дістати до Красної площі, тому всі заходи з нагоди 9 травня скасовуються. От тільки ми і без цієї акції вже давно дали зрозуміти, що дістаємо далеко вглиб території РФ. Нам немає сенсу доводити, що ми можемо дістати до Москви, якщо ми дотягнулися до Енгельса. Друге, створення приводу для завдання удару Росією по українських об'єктах, припустимо, по Верховній Раді, Офісу Президента тощо, тобто для великої ракетної атаки. У росіян зараз є можливість влаштувати масований ракетний удар. На даний момент у них є більше 50 ракет. І цю кількість вони можуть збільшити до сотні, щоб ближче до 9 травня вдарити по Україні ракетами, сказавши, що, мовляв, це відповідь на те, що українці зазіхнули на російську курку на вежах. Україна не може стояти за цією атакою на Кремль, оскільки немає військової доцільності таких дій. Крім цар гармати, в Кремлі буває і сам цар. Так буває, але на двір він вийде тільки 9 травня. Якщо в цей день по Путіну буде завдано удару, він буде легітимною військовою ціллю як верховний головнокомандувач армії РФ. Так само і колона військової техніки на параді буде військовим об'єктом. Загалом, якщо будуть удари 9 травня, не виникне питань чому. А зараз Україні не було сенсу бити по Кремлю, це притягнута за вуха версія. Це були або дії партизан, або провокація з метою скасування параду 9 травня, або створення приводу для удару по Україні. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!